Депутатські звернення ігнорують. Про це перед початком засідання сесії заявив обранець міської ради Ужгорода Микола Сюсько. Запевнив, не вперше пропонує запити, які депутати голосуванням підтримують, однак реакції немає. Серед останніх депутат провів дослідження пішохідних переходів, які аварійні, а таких виявилось 5. Подав запит, аби обладнали їх освітленням. Минуло майже півроку, реакції жодної. Міський голова аргументує, можливості такої наразі нема. Триває вивчення проекту. Сьогодні вранці я отримав відповідь на запит, який був проголосований міською радою 2 рази, про те, що міська рада фактично розписалася в неспроможності правильно облаштувати пішохідні переходи. Депутат звинуватив мера і в небажанні запускати в роботу і інші затверджені проекти міською радою. Зокрема, говорив про громадський бюджет. Каже, таким чином міський голова підриває його авторитет серед виборців. Богдан Андріїв у свою чергу звинуватив обранця в популізмі. Люди думають, що якщо я ініціював даний проект рішення, то я відповідальний за його впровадження. На жаль, я зараз мушу сказати, що я не можу ніяк добитися в міській владі, щоб ці проекти були реалізовані. І знову ж таки, відповідальність тут у нас лежить на міському голові. Зараз вони реалізовуються. І не треба займатися тут популізмом. Будь ласка, навіть зараз назвуть вам адресу, де вони вже зараз, де будуть влаштовані ці об'єкти. Власне, на цьому дискусії у стінах сесійної зали завершились. Депутати приступили до роботи. До депутатів міської ради звернулися ужгородці так званого компотного району з проханням збільшити кількість автобусів зі сполученням Загорська-Курятовича та повпливати на поведінку водіїв у ставленні до дітей. Переповнені автобуси настільки, що дитина може чекати на зупинці автобуса, щоб сісти в нього, хоча б залізти якось, щоб двері закрилися. Щодо поведінки водіїв, ми кожен раз при всіх зустрічей з ними на цьому наголошуємо, тому що це не єдина скарга, скарг є дуже багато, але тут є чисто такий суб'єктивний фактор. Вони звертають на те, що нема кому працювати, що залишилось, от з того і вибираємо. Депутати підтримали жителів, ближчим часом ситуацію пообіцяли вирішити. Проголосували про прийняття медичної субвенції за програму забезпечення молоді учасників АТО житлом. В порядку денному сесії майже 20 питань про приватизацію землі шляхом викупу. Перед голосуванням до депутатів звернувся представник міської прокуратури. Відповідно до чинного законодавства, якщо воно суперечить генеральному плану, значить такий викуп дійсно неможливо, воно суперечить. Тож через відсутність генерального плану земельні питання з порядку денного були зняті. Згодом депутати ухвалили кадрові рішення, зокрема розширили списки майнової комісії. Призначили заступника Ужгородської міської ради. Черговим у списку став діючий депутат Василь Гомонай. Пан Гомонай буде відповідати за комунальну сферу. Це робота комунальних підприємств нашого міста, це господарська діяльність, це управління майном міста. Вітаю, що докладу максимум зусиль в межах своїх можливостей в інтересах міста Ужгорода. Дякую. Ну а на завершення депутати Ужгородської міської ради обрали нових почесних громадян міста. Ними стали Омелян Сокач, народний артист, колишні консули Словаччини Янка Бурянова та Угорщини Ендре Саліпські.